із калюжі до столу. У Маріуполі чоловік продавав рибу, яку перед тим полоскав у багнюці. Чим ризикували покупці? З нового року 28 гривень. Стільки буде коштувати порція в шкільних їдальнях Маріуполя. Як годують дітей зараз та що зміниться в січні? Шиповані, спрямовані, асиметричні або радіальні. Аби зменшити кількість аварій у зимовий період, поліцейські радять водіям купити зимову гуму. На що варто звернути увагу при купівлі та як зменшити знос покришок? В ефірі телеканалу «Сігма» інформаційна програма «Дзеркало». У студії Олена Гордус. Вітаю вас. Із калюжі до столу. У Маріуполі чоловік продавав рибу, яку перед тим полоскав у багнюці. Черга шикувалася чимала, бо продавець віддавав товар за привабливою ціною. Походження риби покупців чомусь не цікавило. Чим ризикували? Дивіться далі. Ці фото Ганна зробила телефоном. Чоловік у чорному миє рибу у брудній калюжі, складає на тротуар і потім у дерев'яний ящик. Кількома годинами пізніше той самий чоловік стоїть біля крамниці. І до нього вишикувалася черга. Смотрю, що спочатку був оживлений процес відмивання риби від чогось, да, в лужі з нечистотами, і плюс далі її продажі. Але, видать, слишком була заманчива ціна, тому що люди з удовольствием взяли. Торгівля із землі була жвавою, бо ціна на рибину майже удвічі нижча за магазинну. Насправді ж така дешева рибка може спричинити тяжкі захворювання. І острі кишечні форми, і сальмонельоз, і бруцельоз, ну і чого і туберкульоз. Судя по фотографії, що чоловік моє рибу в лужі, в якій, може бути, люди ходять обувь, може бути, якісь плівки навіть в лужу, а люди болі туберкульозом, то тобто паличка вона виживає в цих умовах. Аби не дозволяти таким спритникам труїти людей, правоохоронці просять щоразу повідомляти про незаконну торгівлю. Черговий отримує це повідомлення, зареєструє його і направить або інспекторів патрульної поліції, або вже дільничного. Відповідно, торгівля припиняється. Людина в подальшому заплатить або штраф, або громадські роботи. Але цей продавець уникнув покарання. Ганна вирішила замість заяви до поліції знеславити його у соцмережах. Артем Попов, Дмитро Кузьминський, інформаційна програма «Дзеркало». Менше та не тихіше. За минулу добу бойовики 7 разів обстріляли наші позиції, повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. Зокрема, гаряче було поблизу Васильівки, Павлополя, Мар'їнки та Широкиного. Гатили з гранатометів, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Серед українських захисників втрат немає. Небезпечні вихідні. Смертельне ДТП сталося в Кальміуському районі. Шофер на іномарці збив пішохода. За словами свідків, чоловік переходив дорогу в недозволеному місці. На лівобережжі машина в'їхала в дерево. Водія та трьох пасажирів ушпиталили. Працювали правоохоронці цими вихідними і в Приморському районі. Там патрульним довелося переслідувати втікача. Затримати порушника вдалося, коли той з'їхав за межі проїжджої частини. Двічі протягом року він вже сідав нетверезим за кермо, і він позбавлений права керування строком на 10 років. Продовжує їздити дорогами на підпитку. Наразі його знову очікує судове засідання вже в Приморському районі. Може загрожувати штраф. Шиповані, спрямовані, асиметричні або радіальні. Безпека на дорозі залежить ще від правильно обраних шин, особливо в холодну пору року. На що звернути увагу при купівлі зимової гуми? Де зберігати літню та як зменшити знос покришок? Темою зацікавилася Анна Слюсарева. Пан Володимир узимку їздить на шипованій гумі. Розповідає, цього року перевзувся наприкінці листопада. Головне в зимових покришках – м'якість, вважає чоловік. Мягка, хорошо держит дорогу, вот, хорошо, мало скользит, ну, то есть устойчивая на наших этих всех снегах. Ну, не знаю, я просто на всякий случай взял шипованную, именно если вдруг гололед. Вот. Ну, сказать по правде, я сильно ее не проверял, вот, в экстремальном вождении не замечен. Найпопулярніші фірми-виробники шин – корейські, російські та українські. Стандартні зимові коштують від 900 до 1400 гривень за покришку. Вони діляться на направлені, асиметричні та радіальні. Останні краще підходять для селищ, запевняють продавці.
Самые лучшие сейчас у нас направленные, и они лучше разгоняются, лучше разогнать машину, легче остановить. В поворотах она лучше держится. Она вот самая более продуманная, самая лучшая, скажем так. Хотя сейчас и технологии позволяют, что и асимметрические резины, резина довольно-таки неплохая. Додають, термін придатності в будь-яких шин – 5 років. Літні треба зберігати в вертикальному положенні, в сухому, темному та прохолодному місці, але не на морозі. Головне, що необхідно знати при виборі будь-яких покришок – індекс нагрузки, індекс скорості, діаметр, висота, ширина, дата, країна-производитель, маркировка, тип резини, найлегше місце на резині. Абсолютно вся інформація указана на покришці. Всесезонну гуму краще не обирати, наголошують шиномонтажники та рекомендують. Аби шини довше збереглися, треба кожного тижня перевіряти та регулювати в них тиск. Від температури на вулиці впливають ще перепади давлення в шинах. Якщо, допустимо, на вулиці сильно холодно, то давлення буде падати. Якщо на вулиці жарко, то давлення буде підніматися. Кожен сезон, якщо, допустимо, ну, ви літо катали резину, то на наступне літо краще заднє наперед поставити, а переднє назад, щоб рівномірно розходився, ну, з'їдав протектор. На відміну від літньої, зимова гума не твердіє на морозі, тому правоохоронці закликають вчасно перевзуватися при температурі плюс 3-5 градусів. Також закликаємо водіїв у зимовий період збільшувати дистанцію, дотримуватися безпечного швидкості. Наразі це 50 км на годину, але під час ожеледі, будь ласка, зменшуйте свою швидкість буквально до 30 км на годину. Проте законом не передбачено, коли саме потрібно міняти покришки. До відповідальності притягають лише тих водіїв, в яких шини зношені та видно каркас. Анна Слюсарева, Сергій Чакригін. Інформаційна програма «Дзеркало». Ями, провали та багнюка. Розбитий тротуар на вулиці Італійській кілька років потребує ремонту, скаржаться місцеві. Асфальт лежить шматками, а в дощі пішохідна зона перетворюється на болото. Чи виправлять ситуацію комунальники? Анна Мальцева дізнавалася. Канави, ями. Ну, а зимою, коли грязь, ви знаєте, тут не пройти, не проїхати, взагалі неудобства дикі. Пані Тетяна мешкає на вулиці Італійській понад 30 років. Каже, на її пам'яті тротуар ремонтували один раз. Поклали клаптик довжиною 2 метри. Ці люди ж вже самі зробили і забор, благоустроїли все. Щоб тільки, як говориться, тільки прийдіть і заасфальтуйте. Ні, ніхто не робить. Ну, як-то треба ж приводити, все-таки, звините мене, скільки ж можна терпіти. Пішохідна зона розбита по всій довжині вулиці, додає пані Лідія. Ходити важко, взуття чіпляється за виступи та рветься. У дощі тротуар перетворюється на болото, взимку – на ковзанку з перешкодами, скаржиться жінка. Додає, до фахівців зверталися неодноразово. Збирали підписи вулиці, носили, не я носила, жінка одна носила, восполком, ну, воз і нин там. В 2018 году я задала им вопрос, когда будут тротуары. Мне пообещали в 2019 году. Но до сих пор 2019 год заканчивается. Тротуары никто не делает. Голова Центральної райадміністрації Володимир Петров наголосив, у старій частині міста ремонт і тротуарів виконують етапами. Та пообіцяв найближчим часом оглянути цю ділянку. Совместно с представителем Мариуполь-Автодора комиссионно обследуем этот тротуар, определим объемы необходимых ремонтных работ и, соответственно, те сроки, в которые сможет этот объем быть выполнен. Додає, коли визначать усі терміни, обов'язково повідомлять жителів. Анна Мальцева, Євген Бачив, інформаційна програма «Дзеркало». Нагадаємо, всі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за номером гарячої лінії 0800 600 108. Усі дзвінки у межах України безкоштовні. Коли тепла не вистачає, на нашу гарячу лінію звертаються мешканці багатоповерхівок. Скаржаться, в деяких квартирах температура нижче норми. Проте люди отримують платіжки з повною вартістю опалення. Чи можливо перерахувати суму? Та як власноруч підвищити енергоефективність оселі? Максим Чумак розповість. Мешканці дому на вулиці Лавицького скаржаться на низьку температуру в оселі. Та перш ніж перевіряти квартири, інспекція має перевірити справність теплової рамки у підвалі. Після останньої перевірки розход теплоносителя улучшився, параметри теплоносителя улучшились.
У будинку вже 3 роки працює сучасний тепловий пункт. Однак його ефективність страждає через старі та неякісні комунікації, каже голова ОСББ. Щоб була циркуляція, щоб були всі перемички, щоб були всі труби замінені не на отакі, як ото, знаєш, капельниці в медицині, а на 3/4. Зараз температура в оселі у Марини 22 градуси. Проте батареї нагрілися лише нещодавно, каже хазяйка. По 16, по 15 градусів було в квартирі. Це от тільки останнє час вже стала така хороша температура. І то ця кімната найхолодніша. Проблему усунули, бо випустили зайве повітря з системи. А суму до сплати за теплопостачання тепер зменшать. Після того, як знайшли причини, устранили, то есть составляется соответствующий акт. На основании этих актов выполняется перерасчет с момента недогрева до момента устранения причины. Перерасчет выполняется согласно 151 постанове 5% за 1 градус недогрева. Установити сучасні батареї та наклеїти за ними дзеркальну поверхню. Едуард впевнений, у такий спосіб можна підвищити температуру в оселі на кілька градусів. Це як фонарики. Поставили відражатель, більше світу йде наружу, ніж вовнутрь. Тут тільки тепло, воно теж відражається, тому що пленка стіну не гріє, а відраження йде іменно сюди. Такий матеріал є майже у будь-якому будівельному магазині. Квадратний метр стане у 10 гривень. Максим Чумак, Нестор Бондаренко, інформаційна програма «Дзеркало». Матимуть право зайти до квартири без дозволу власників. У новому законопроєкті комунальникам хочуть дати несанкціонований доступ до квартир неплатників за комірне. Більше про цю та інші новини читайте на сайті thenews.dn.ua. Харчування подорожчає. Зокрема, в маріупольських школах із наступного року порція коштуватиме 28 гривень. У Краматорську ціни також хочуть підвищити. Як годують дітей у навчальних закладах зараз та що зміниться вже в січні, розбиралася Валерія Семічихіна. У цій маріупольській школі навчається понад 1000 учнів. Половина з них харчуються в їдальні. Туди на перервах ходять і діти пані Олени. Жінка сподівається, якщо підвищиться вартість меню, то якість зміниться. Звісно, хотілося б, либо щоб увеличилась порція, либо щоб качество улучшилось питання. Тобто, допустим, ну, може бути, якийсь фрукт ще йшов дополнительно. У школярів на обід плов із куркою, компот і пиріжок. Третьокласниця Діана з'їла все. Каже, смачно. Щоправда, у дівчинки є страви, які їй не до вподоби. Не люблю такої рибної котлети. Котлети просто м'ясні, як-то вкусні. І кашу дають теж вкусно. У інших дітей теж є свої смакові уподобання. Горохове пюре. Воно вкусне. Мені не подобається гречка, я не люблю. Пюре і звичайна котлета. Це не рибне, а сухаряк, наприклад. Вероніка шкільну їжу теж полюбляє. Дівчинка впевнена, у кухарів професія відповідальна, бо знає, що працівникам їдальні доводиться приходити о 5-й ранку, аби приготувати сніданок. Коли все з'їдаєш, подобається от поварам, приємно, коли пусті порції даєш. Самі ж кухарі наголошують, смачно, тому що харчі якісні. 3 рази в неділю ми отримуємо продукти. Продукти разом зі мною приймає медсестра, приймає ще відповідальна по питанню. Місті всі смотрять продукти, потім тільки приймають. Та вже з 1 січня меню в Маріуполі будуть допрацьовувати. І ціна на порцію підскочить до 28 гривень. Батькам доведеться викласти 60% від цієї суми. Це приблизно 17 гривень. Решту заплатить місто. В ці 60% це суто продукти харчування. Тобто ми з вами знаємо, що ми закупаємо послугу з організації харчування. І послуга – це не лише продукти, але і їх приготування. Це і комунальні послуги також. Тобто 60% – це продукти, 40% – це приготування їжі. У профільному департаменті пообіцяли, наступного року меню розширять, а порції таки стануть більшими. Та чи з'їдатиме учень новий вміст тарілки – поки питання відкрите. Валерія Семічихіна, Артем Карабецький, інформаційна програма «Дзеркало». Новорічне диво для десятків тисяч дітей. Наймасштабніша акція «Рінат Ахметов дітям» – це традиція добра, підтримки та особистої участі в житті дитини. Гостей і подарунки приймають підопічні фонду в різних куточках України. Сім'я переселенців Загнітко одними серед перших отримали привітання.
Сестри-загнітки мають ледве не з десяток захоплень. Танці, спів, малювання, вивчення мов – без діла, ані хвилини. Це я рисувала просто з фантазії, щось брала, хотіла поекспериментувати з переходом цвітів. Саме різноманітні заняття свого часу врятували дівчат від депресії. Вони – переселенці з Макіївки. Війна змусила сім'ю тікати з рідної домівки. Не вистачає, мабуть, тих праздників сімейних, да, коли за одним столом збираються всі. Сьогодні до Загнітків завітали представники фонду Ріната Ахметова, аби поспілкуватися та привітати із зимовими святами. Щоб ви вірили, що чудо можливо і що мечти збуваються. Про цю сім'ю фонд піклується від початку збройного конфлікту на Донбасі. Єва та Юнона – учасниці проєкту «Мирне літо». Дівчата відпочивали у дитячих таборах 4 роки поспіль, пройшли курс психологічної реабілітації, організований фондом. Саме такого відновлення потребують діти, які на власні очі бачили жахи війни. Щоб не знали вони більше ніколи те, що знали мої дітки. А ще під час літнього відпочинку сестри знайшли багато друзів. Це емоції, це активність, це не просто оздоровлення, це ще і моральне, мені здається, оздоровлення. Вони якраз попали в зміну, коли приїжджали амбасадори з ТРК України, да, і вони в восторгі теж були, що познайомилися. У межах масштабної акції Рінат Ахметов дітям сестри отримали подарунки – комплект спортивного інвентаря та солодощі. Шоколадка, тут мандалася, дівочки і гриві. Дівчат зацікавив незвичний смаколик. Його обгортка трансформується у рамку для фотографії. О, смотри, як вона помістилась. Да. Бачиш? Все те, що виділяє стільки уваги, стільки нашій сім'ї. Фонд не забуває про нас постійно. Постійно дзвонять, спрашивають, як діла, подарки, путешествия, конференції. А нас пам'ятають, а нас знають, нас не забувають, нас заботяться, к нам приїдуть. Акція Рінат Ахметов дітям – це 19-річна традиція особистих привітань до новорічних свят. Лише за останні 5 років подарунки отримали понад 700 тисяч дітей. Большое спасибо фонду Рината Ахметова за все, что он делает и продолжает делать, потому что это очень важно и полезно. Цього року привітання з новорічними святами отримують 90 тисяч хлопчиків та дівчаток. Оксана Корчма, Сергій Ведмідь для інформаційної програми «Дзеркало». На сьогодні це була остання інформація. Я бажаю вам гарного настрою. До зустрічі в ефірі.